Пошел! Випас, да, это вот. Там хлопцы. Давай. Наши, и мы должны там тоже быть. Баба. Учился в Донецке, видел, что творят сепары. Хочу помочь стране. Я живу на передке, получается, Донецкая область, Дзержинск. У нас 20 минут, ну, ходьбы до оккупационной зоны. Деякі моменти, мабуть, потрібно бути жорстоким трохи по відношенню. Для чого? Для того, щоб в подальшому вони залишилися живими і здоровими. Командиром 93-ї бригади було поставлено завдання і визначено завдання для того, щоб очолити навчальний центр. Ми готуємо близько 100 спеціальностей військовослужбовців для сухопутних військ України. Це створюється підготовлений навчений особовий склад, який в разі агресії, яка буде продовжуватись, і або широкомасштабного наступу, може бути застосований для відбиття агресії. Стріляємо, звісно, зриваємо, бігаємо. Все, що можна бути. Треба все навчити, щоб не загинути. Граната! Баба! Тактична підготовка, медична підготовка, інженерна підготовка – це міни, розтяжки і так далі, і тому подібне. Ну і стрільби. Як зі стрілецької зброї, так і з бронетехніки. Физо, нагрузки, полигон у нас стрельба, то есть так-то поле вот, здесь мы бегаем, отрабатываем, режим, дисциплина идет. Найскладніше було, наверное, прокидатися у півп'ятої ранку, це дуже, ну, рано, дома так ми не прокидалися. Время летит, я скажу, незаметно здесь вообще. Подъем, ну, рано подъем, собирайтесь, там зубы чистите, тыры-пыры, все, уже строимся, ужинаем, там полигон, так-то поле, либо ДВН у нас идет, уже обед, ну только и успеваешь, завтрак, обед, ужин, отбой. И быстро летит очень. Робити так, як робилося, наприклад, в 41-му році, коли розуміли, що ворога якось потрібно зупинити, але зупиняли не навченістю особового складу, а зупиняли масовістю. І скільки було загиблих, то скажу так, що під час проведення антитерористичної операції, що кожне життя було на рахунку, за кожне життя ми боролися. Познайомилась я з Олег Михайловичем в кінці мая 2014 года. Он один из первых командиров, который пригласил психологов для работы с личным составом. То есть один из первых командиров, которые увидели необходимость работы психолога в зоне боевых действий. Он действительно знает, чему обучать личный состав и непосредственных командиров. Саме від вимоги всіх офіцерів, від вимоги всіх командирів залежить і армія. Ми навчаємо роботі на зенітних установках 23-2, навчаємо. На що ми навчаємо? Для захисту неньки України, так щоб були фахівці на передку, а не аби хто. Прийшли бойові інструктори, і разом з ними ми проводимо дуже інтенсивні навчання.
Якщо коли я був курсантом, я бачив свого інструктора один раз за всю службу, за весь курс підготовки, то зараз у курсантів немає вільного часу зовсім на розслабитись і, можливо, там десь заховатися. Керівники наших занять, вони не просто з новин нам говорять, що як там було, а вони самі там були, самі то все пережили, і нас вчать вже по-бойовому, як треба, що робити. Кроме стрільби. Моє особисте переконання, що коли в країні війна, кожен чоловік має бути в армії. В першу чергу потрібно на сьогоднішній момент інститут цих офіцерів підіймати. Потрібно піднімати інститут сержантів старшин, молодших командирів, які повинні бути прикладом, по-перше, вести за собою. Потрібні в армії дуже кваліфіковані спеціалісти, які будуть вмотивовані тим, що не тільки грошима, але й те, що ми повинні стояти на захисті своєї держави. 18 років війна почалась вже якраз, ну, десь в 17. От. Мать не пускала до 19 років, ну, потім смирилась, пустила, нормально. Я міг від армії відмазатись, тому що в мене була військова кафедра, і я працював на заводі, в мене була бронь, але мені не дозволила моя честь, гордість, тому що хлопці і молодші за мене, і старші там, і багато знайомих були на передовій зоні. Тому я просто не міг там далі працювати, і я пішов добровольцями. Ну, в мене дуже багато друзів, однокласників, які служили, і зараз із-за війни вони, ну, були в зоні АТО, які віддавали долг своїй країні. Я теж хочу віддати свій долг своїй країні. І, може, в будущому стану офіцером. Ну, чесно кажучи, після цих подій, які в нас сталися в державі 2013-2014 року, я сам офіцером запасу був, от, як вам сказати, або подих, або дійсно, що одним словом, ніхто, крім нас, офіцерів, хто в запасі, хто зараз, не навчить людей дійсно захищати свою державу. На контракт, потому что считаю, что наш агрессор захватывает мою родину. Я родом из Донецка и считаю, что это... Я вырос в Украине, родился в Украине, это моя родина, я должен ее защищать. Потрібно було вирішувати, на якому хто боці, і потрібно комусь допомагати війську, хтось там повинен воювати, хтось волонтерством займатися. We'll be right back.
для того, щоб наші діти, наші внуки в подальшому жили в зовсім іншій Україні. Я вам скажу, генерал, личность, причем пассионарная личность, яркая, сильная личность, его, так сказать, подопечные, его заместители, но это был единый организм. Они очень слаженно работали всегда, поэтому, собственно, их киборгами-то и прозвали. Такие дії, які підпадають під описання як подвиг, вони були на кожному кроці. Капітан Каводі, який загинув у Донецькому аеропорту, механіків, водіїв не було, а так зі сторони Спартака. Він особисто сів за речаги на БМП. БМП підбило, він не зміг просто покинути. Але знову ж це, не відправив туди непідготовлений солдат, який не може, а сам, тому що він розумів, що він найкраще цю задачу виконає. Отношение к личному составу действительно не как номинальной единицы, а как к людям, как к личности. Був у мене командир батальйона, позивний в нього «Медведь». Він такий дядька, крупний в нього був, на нього було тяжко знайти бронежилет. Привозиш бронежилет, віддав. Через 3-4 дні приїжджаєш, немає бронежилет. Де? Хтось там заходив в аеропорт, віддав. П'ять «Медведя» дав бронежилет, проходить неділі 2-3, «Медведь, де бронежилет?» Отдав. Ми були забезпечені бронежилетом, мабуть, відсотків на 5. Начався бой, упав снаряд рядом з палатки, палатка загорелась. Женя з просоні сполз в укриття, а там оказався Олег Михайлович. Тобто у Жені була контузія компресіонна. Тому я вважав на той момент, що важливіше буде, що в йому бронежилет, ніж мені. Олег Михайлович одяг на нього свій бронежилет і пішов далі руководити процесом. Може, десь так, знаєте, брати по теорії, хто там десь важливіший і кого наскільки тяжче підготувати. Але, знаєте, помирати не хочеться нікому. Ніка мені говорить, треба переодіватися, щоб не привлекати снайперів. Для мене, представляєте, волонтера, снайпера, боже мой, танки, вот это все для мене это було совершенно что-то нереальное. Та форма очень быстро износилась, а кепочка вот осталась. Приходит ко мне моя приятельница и говорит: мой сын учится в 10 классе. Там, говорит, уроки мужества, очень нужна форменная кепочка. И я ей в двух словах рассказала, чья это кепочка. Я говорю: Олег Михайлович, говорю, Мекот сдал. Она приходит сыну, рассказывает о том, что вот у него такая кепочка. Он залез в интернет, он выучил все, все, что можно про Олег Михайловича. Он пришел в школу, дал детям потрогать ее. Он с гордостью носит и всем рассказывает про Олег Михайловича. Все очень восхищение, то есть, ну, как-то прикоснуться хотя бы к такой личности вот в виде кепочки. Армія зразку початку 2014 року і армія зразка 2016 року, вже навіть середина 15 року, це зовсім інша армія. Момент у нас є боєздатне військо українське, яке спроможне виконати будь-які завдання.